Вже кілька тижнів співробітники порцелянової фабрики у німецькому місті Кала уважно слідкують за міжнародними новинами, особливо якщо йдеться про газ. Від постачання блакитного палива та цін на нього залежить доля однієї з найстаріших мануфактур Німеччини. Адже переорієнтуватися на відновлювальні джерела енергії виробники порцелянового посуду не можуть. Ми повністю залежимо від газу і не можемо обрати якусь іншу альтернативу. Тому нас дуже непокоять ціни на газ. За останній рік вони не просто виросли, вони вибухнули. Газ для німецьких підприємств вже подорожчав у 4 рази. І якщо ріст не припиниться, керівництво фабрики доведеться скорочувати виробництво і звільняти людей. Ми чекаємо від політики довгострокового планування, а не точкового вирішення проблем. Скажу відверто, життя більшості людей у цій країні не зміниться, якщо літр дизелю подорожчає на 10 центів. А от якщо 175 співробітників якоїсь фабрики раптом залишаться без роботи, це вже буде проблема. Загрози розуміють у владних кабінетах. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у великому літньому інтерв'ю назвав високі ціни на енергоносії соціальною вибухівкою. І визнав, якщо, наприклад, за опалення помешкань німцям доведеться платити на кілька сотень євро більше, це може спричинити серйозну соціальну і політичну кризу. Запобігти соціальному невдоволенню уряд спробує за допомогою системи додаткових субсидій та одноразових виплат. А от уникнути енергетичної кризи, схоже, вже не вдасться. Політики чесні з громадянами. Наступна зима буде важкою і холодною. Привід для таких панічних прогнозів дає Москва. Спочатку росіяни суттєво скоротили постачання палива до Німеччини. А потім повідомили, з 11 липня повністю зупинять прокачку газогоном «Північний потік». На 10 днів начебто у зв'язку з плановими профілактичними роботами. Німці у такі пояснення не вірять і не виключають, що профілактика може затягнутися на тижні, а то й місяці. Через політичний підтекст. Мовляв, у такий спосіб Росія спробує помститися Німеччині за підтримку України. І за плани у майбутньому відмовитися від російських енергоносіїв. План на випадок повної зупинки газопостачання у німців є. У першу чергу блакитним паливом забезпечать приватні домогосподарства, лікарні, будинки, опіки, дитсадки та школи. А вже потім газ постачатимуть промисловим підприємствам. Тож, якщо його не вистачатиме, невеликий бізнес чекають скрутні часи. В зоні особливого ризику – сталева, скляна та харчова галузі. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», «Єдині новини».